наші дорогенькі, прокидайтеся скоріше, на кухню пересувайтеся, в ефірі недільний сніданок. Як завжди, ми готуємо разом з вами, створюємо добрий настрій на всю неділю. І якщо ви упустите свій шанс, то другого сьогодні вже не буде. Отже, вмикайте телевізори, ми розпочинаємо. Сьогодні з нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Прищевська. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Аліса Іванівна, що сьогодні готуємо, чим сім'ю годуємо? Бісквітне тістечко равлик сьогодні з вами приготуємо. Бісквіти ми вже з вами пекли, а ви, як завжди, нас вчите звичні страви робити в незвичному вигляді. Казковим. Так, сьогодні в нас буде равлик. Отже, в нашій студії вже багато-багато помічників, вони вже готові нам розповісти про себе. По-перше, як вас звати? Мене звати Дарина. Мене звати Діана. Мене звати Ліза. Мене звати Василина. І їхні чарівні матусі? Олена, Тетяна, Лілія, Наталія. Дуже-дуже приємно. Я бачу, що ви в доброму гуморі, доброму настрії, тому і равлики в нас вийдуть веселі. Ви згодні? Да. Так, не будемо тоді завлікати і переходимо до нашої кухні. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Недільний сніданок триває і ми вже на нашій кухні. Ті, хто щойно до нас приєднався, нагадую, що сьогодні ми готуємо бісквітних равликів. Які вони будуть, я ще сама не знаю, це відомо тільки Алісі Іванівні. А також їй відомо, що потрібно для цих бісквітних равликів. Яйця 3 штуки, цукор 3 столові ложки, борошно 3 столові ложки, масло 400 грамів, згущене молоко 200 грамів. Для цього нам потрібно буде приготувати бісквітне тісто. Дівчатка, ви готові допомагати мені? Так. Будь ласка, беремо посуд, вливаємо яйця. І нам треба буде за рецептурою 100 грамів цукру додати до 3 яєць. Одна столова ложка має 25 грамів. Скільки будемо всипати цукру? 4. Будь ласка, дівчата, розпочинаємо. Ви, будь ласка, пересійте нам борошно. Одна тримайте, будете сито тримати, а ви будете всипати борошно для того, щоб ми з вами тако всипаєте, і ви його просіюєте. Да, можете так руками потрашувати. Рукою, так, молодці, дівчата. Так, ливаємо, молодці. І так, давайте посуд. Беремо міксер, перевіряємо на холостому ході і, будь ласка, тримайте, будемо отак його збивати. Збільшуємо оберти і збиваємо бісквіт. Збільшуйте оберти. Отако переключайте. Так, передвигайте посуд. Так, крутіть посуд і збивайте. Можна ще нажимати кнопку турбо. Так, це було швидше. Дівчатка вже закінчують. Досить, давайте. Забираємо. Бісквітна маса вже готова, вона взбита. Далі ми додаємо
декілька краплин есенції ромової. Для того, щоб у нас було тісто ароматне, так, мало аромат. І треба буде додати борошна. Борошна у нас іде скільки цукру, стільки і борошна. Скільки ви цукру додавали? 4 столові ложки пересійного борошна. Всипаємо на нашу масу, поступово такі розсипаємо, щоб не одним комком, тому що у нас бісквіт дуже пишна маса така легка, і вона може потім осідати. Тому ми з вами такою його всипаємо рівномірно. Замішуємо тісто. Легко перемішуємо борошно такими рухами зверху вниз, але швидко, щоб наша маса не осіла. Звичайно, мало таку рівномірну масу. Так, бісквіт у нас готовий і можемо його вже формувати. Формувати ми трішечки зачекаємо з формуванням бісквіту, тому що у нас на черзі рубрика «Недільні поради». Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Рідненький, тепленький комочок мирно сопе біля матусі, наповнюючи материнське серце ніжністю та любов'ю. От така собі ідилія розбивається об поради досвідчених жінок. Ні в якому разі не привчай спати біля себе. Як же вчинити? Це така турбуюча тема. Є в цьому свої плюси, свої мінуси. Фахівці вбачають у спільному сні матері і дитини чимало позитивних моментів. Коли дитина маленька, звичайно, її щось турбує, можливо, погано дитина спить, можливо, особливо, коли дитину годують груддю, то дійсно матусі дуже зручно взяти до себе дитину, пригорнути, нагодувати, вона краще спить. Можливо, це десь якісь позитивні такі моменти. Більш спокійніша, скажімо так, дитина стає. Але тут з протестом може виступити тато. Він чоловік, і він звик спати по-іншому, а можливо, коли спить поруч дитина, треба більш акуратніше, да? Матуся, вона більш чутлива до цього. Ну і все ж таки, це дорослі люди, які повинні спати окремо. А у дитини повинен бути свій особистий простір. Таким простором в першу чергу стають предмети першої необхідності, які ми купуємо одразу після народження дитини – ліжечко та візочок. Можна спостерігати, як діти люблять свої ліжечка, як вони люблять свої колясочки. Тобто можна поставити там якусь іграшку, якісь там улюблені іграшки дитині, щоб вона поруч з ними засинала. Можна заснути разом, покласти з собою дитинку, щоб вона заснула, і потім перекласти її. Вона буде прокидатися, вона буде бачити, що вона знаходиться в своєму ліжечку, поруч із своєю улюбленою іграшкою. Це теж буде позитивно впливати на звикання дитини до свого ліжка. Але все добре у міру, адже в певному віці користь від спільного сну мами та дитини переростає в погану звичку, яка починає дратувати усіх дорослих членів родини. До 3-4 років, якщо дитина спить разом із дорослими, з батьками, її потрібно відлучити від цього, тому що потім буде дуже важко. Можна підсунути своє ліжечко дитини до ліжка дорослих, якщо воно знаходиться поруч, і зняти ту стіночку, і дитина буде думати, що вона поруч з батьками, але все ж таки вона буде знаходитись на своїй території. Взагалі нічого поганого в цьому немає, але все ж таки, щоб дитина правильно формувалася, то ліжко своє повинно бути обов'язково. Доброго ранку всім, хто щойно прокинувся. Тим, хто вже з нами давно, я хочу нагадати, що ми випікаємо сьогодні бісквітні равлики. Ми вже приготували для цих равликів бісквітне тісто. Готується воно досить легко. Що для цього потрібно? Якщо ви вже пропустили, залишайтеся до кінця програми, ви дізнаєтеся, які інгредієнти потрібні. Отже, Аліса Іванівна, що робимо з цим тістом?
Тісто готове, ми виливаємо з вами на деко, застелене папіром. Це може бути пергаментна бумага, вже готова. Так? І невелику кількість тіста ми з вами залишимо, щоб приготувати шляпки для грибочків і вусики для наших равликів. Тісто у нас вже розлите, ви бачите, да? І треба його розрівняти шаром приблизно 1 см завтовшки у вигляді такого пласта, прямокутного пласта. Відправляємо наш бісквітний пласт випікатися при температурі 220 градусів приблизно 5-7 хвилин. Дуже швидкий рецепт і спосіб приготування. Отже, відправляємо до печі. Температура 220, 5-10 хвилин. А ми з вами щойно приготуємо ще прикраси для того, щоб у нас були шляпки і вусики для наших равликів. Трошечки нам більше треба буде збільшити борошна, якби затягнути це тісто. Будь ласка, візьміть ложку, перемішайте це нашу отриману масу, а ви лопаткою так пригортайте тісто, зрізайте. Я поки що дівчатам покажу, що далі робимо. Беремо папір і зрізуємо такі трикутнички. Зараз з вами зробимо рівненько. Так, це вже нам не потрібно. Навскоси, да, розрівняйте, тримайте. Поки дівчата нам тісто готують, ми з вами будемо готувати далі, да? Так. Крутимо такі кульочки. Ви вмієте крутити кульочки? Отаку на зрізану частину, посередині його загортаємо. Таким чином, щоб у нас три краєчки були у нас уверху в долоньках. Виходить? А ну давайте я перевірю. Ні, треба на цю сторону, отако бачите, де широка частина, отако скручується на краєчки. Отако, розумієте? А ну зробіть. Так, дівчатка, все зробили. Я хотіла сказати, як на насіння, але потім зрозуміла, що наші діти не знають, що таке крутити кульочки для насіння. Але вони роблять вже корнетики з Алісою Іванівною. Так, корнети ми робимо, так. Да. Тісто наше отримане закладаємо у корнети готові. Таким чином. Закриваємо, щоб воно не йшло до рук. Таким чином загортаємо щільно. Тому що ми повинні працювати гарно. Да? Пробуємо, бачите, на краєчку миски, щоб у нас йшла рівномірна подача тіста. І робимо такі краплиночки і витягуємо вусики. Бачите, зрозуміли? Це що буде? Це у равликів вусики такі з очками. Ви знаєте, да? Коли отако грають дітки і кажуть, равлик-равлик, висунь рожки. Да? Знаєте, ага, таку? Це рожки. Да, це ми такі будемо рожки малювати, будь ласка. Попробуйте, тримаємо кульочок. Там з корнетиком щось проблема. Зараз я допоможу. І витягуємо, так? Знову ставимо такі і витягуємо рожки, так? Добре? Там задача просто. Так, дівчата, давайте будемо з вами боротися далі. Дивіться, на оцю широку частину зрізано, бачите? Загортаємо, отако з'єднуємо два краї. І третій його так само ось притримуючи, збираємо докупи. Бачите? Хочу сказати, що якщо ви не вмієте крутити корнетики, приходьте вчитися до Аліси Іванівни. Так. Миколаївський професійний промисловий ліцей. Будь ласка, запрошуємо всіх до навчання, всіх бажаючих навчимо. Крутити будемо... корнетики. Не тільки крутити корнетики, ще й гарно і смачно готувати, прикрашати, подавати страви. Гарні та смачні. Там вусики якісь коротенькі виросли у равлики. Ну, які зроблять, такі і будуть їсти. Так, закриваємо знову ж таки корнетик дівчаткам на допомогу. Ви вже помінялися, да? Ви теж поставили. Дівчатка, діти тепер до мене, я теж вам покажу. Дивіться, ставимо спочатку краплинку таку. І потім отако протягуємо, щоб була рівномірна доріжка, розумієте? Давайте я вам допоможу, у вас, значить, корнетик вже... Дивіться, якщо вже не йде маса, вам треба його розгорнути і знову ж таки його тако підкрутити, бачите, щоб у вас маса постійно була у долоньках. Так, тепер нам треба зробити шляпки для грибочків.
для шляпок трошки можна зрізати карнет і зробити отакі краплинки на грибочки, просто такі краплинки, розумієте? Будь ласка. Давайте, ні, тільки ви переставайте, да, відсаджувати. Давайте я вам теж поправлю карнет. Дивіться, бачите, знову таки його треба розкрутити і подати масло бісквітно до вашого краю. Інакше у вас не буде виходити той виріб, який нам необхідний, розумієте? Так, на відстані відсаджуйте, бо шляпки будуть зараз ще збільшуватись в об'ємі під час випікання і можуть злипатися потім. Так, дівчата, відходьте, в нас вже бісквіт готовий. Дивіться, бісквітний пласт вже випікся, поки ми з вами малювали равлики, вушка. Його знімаємо, щоб він трошки охолодився. І будемо укладати наші вушка, да, і шляпки випікати. Який ароматний бісквіт. Це все ромова есенція, так? Так, так. Невеликі ставте шляпки, да, щоб вони були гарненькі. Давайте трошечки тут допоможу, зроблю вам тут, бо потім вони не знімляться, якщо будуть тоненькі. Так, на наше деко ми перекладаємо так само у нас відсаджені наші заготовочки і ставимо випікати десь приблизно 2-3 хвилини для того, щоб вони випіклися. Все, дівчатка, дякую вам за роботу, будемо чекати. Ну, дякую також вам і чекаємо ми не просто так. Завжди чекаємо з користю до вашої уваги. Постійна рубрика «Недільний майстер-клас». Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Малята, скажіть мені, будь ласка, яка в нас зараз пора року? Осінь. Правильно, молодці. А які ж є ознаки у осені? Падає листя. Падає листя. Тухі. Уйдуть теплі края. Так, що ще, Мар'яночка? Падає каштан. Так, осінь багата на плоди, урожаї, правильно? Скажіть, діти, а коли ми з вами граємось на майданчику на вулиці, коли йдемо поруч з нашими клумбами, що ми ще можемо побачити восени? На клумбах що росте? Квіти. Квіти, так, ще осінню ростуть осінні квіти. Я вам сьогодні пропоную разом виготовити осінню гарну квітку. Зробимо це? Для цього нам потрібні ножиці, папір і клей. Як ми будемо цю квіточку робити, я вам зараз розкажу. Давайте ми розглянемо цю чудову квітку. Скажіть мені, будь ласка, які основні частини має квітка? Пелюсточки. Пелюсточки, так, ось у квіточки. Ще, Колінка, подивись уважно. Що це за частина у квітки? Як називається? Стебло. Стеблина, голосніше, Коля. Мар'яночка. І? Листя. Листя, листочки є у квіточки. Я пропоную вам сьогодні виготовити таку гарну квітку. Щоб виготовити таку чарівну осінню квітку, нам знадобиться кольоровий папір, ножиці і клей. Я вже підготувала кольорові смужки жовтого кольору і зеленого. Жовті смужечки – це будуть наші пелюсточки, наші квітки, так? Подивіться уважно в тарілочку, у вас є два таких квадратика. Ми будемо зараз зрізати куточки, щоб отримати серединку нашої квітки. Я беру квадрат, Колінка, дивимось. Зрізаю кути. Жовтого кольору прямокутнички – це будуть наші пелюстки. Колінка, ми дивимось. Я беру клей, один край жовтої смужки. І ось так, дивіться, накладаю, притискаю
пальчиком. Перша пелюсточка в нас вже готова. Дивимося. Ось так ми склеюємо всі пелюстки. Намазую один край, накладаю інший край, притискаю пальчиком, друга пелюстка вже готова. Далі, Мар'яночка, що ми робимо? Що я роблю? Намазую, правильно? Колінка, що я далі роблю? Накладаю і притискаю пальчиком. Третя. Пелюстки наші вже готові. Подивіться, у вас на аркуші приклеєна вже стеблинка. Я беру серединку квіточки. Не хочу. Хоче. Намазую клеєм по всій площині, ось так. Края намазую, серединку, пальчиком притримую серединку. І приклею цю серединку там, де стеблинка наша закінчилась. Ось, дивимось. Пальчиком гарно розправила. Ось так. Потім намазую край кожної пелюстки. Ось так намазую. І приклеюю її. Ще ми не приклеїли. Зверху серединку нашої квіточки теж беру клей, намазую, починаючи з середини, ось так, по всій площині нашої серединки. Намастила клеєм. І ось так зверху, дітки, подивіться, гарненько приклеюю. Дивіться, як гарно, так? Пальчиками розправила, притиснула. Дивіться, яка гарна квіточка. І залишились у нас листочки. Теж листочки я намазую один край клеєм, накладаю і притискаю пальчиком. Листочок у нас вже один готовий. І таким чином будемо клеїти інший, другий листочок. Намазала клеєм, наклала і притиснула пальчиками. Потім беру, клеєм намазую з однієї сторони, з одного краю і приклею біля стеблинки, ось так. І залишилась останній листочок, так? Старий. Другий. Ось. Приклеїли. Наша квіточка готова. Готова. А тепер пропоную вам самим зробити таку квітку гарну.
Ось які чудові квіти у нас вийшли. Я гадаю, що ви можете з легкістю зробити їх такими же гарними і чудовими. Недільний сніданок триває. Запрошую вас знову до нашої вітальні. Сьогодні наші помічниці настільки талановиті, активні, гарні. І от вони тут всі четверо хотіли виступати, але все-таки ми потягнули жеребкування, зробили так, і обрали двох. Це в нас, як вас звати, ще раз представтеся? Мене звати Василина. А мене Ліза. Василина та Ліза. У нас сьогодні буде аж два номера в розвазі, тому розважимося дуже сильно. Скажіть, будь ласка, хто з вас чим займається? Я займаюся художньою гімнастикою. А я танцюю східні танці. А давайте трошечки подробніше. Василина, скільки ви займаєтеся? Де займаєтеся? Я займаюся вже 5 років і займаюся у ДЮСШ номер 3. Ти дуже серйозно зайнялася з таким спортом, як гімнастика, так? Це такий дівочий вид спорту, так? Чим він тобі подобається? Ну, він такий, мелодічний. Мені дуже подобається, коли я виступаю на якихось змаганнях. А на шпагат легко сіла? Серйозно? І покажеш нам сьогодні, як це робиться, так? Так. А розкажи, як ти танцюєш, скільки танцюєш? Я танцюю 5 років. Мені дуже подобається танцювати. І це дуже легко. Дуже легко? І ми побачимо сьогодні, як це гарно та легко, так? Дякую вам, що ви такі гарні, талановиті сьогодні до нас прийшли. Ну а зараз ми з вами подивимося, як ви будете нас розважати. Залишайтеся з нами, у нас як вдома.
Так, дівчата, давайте з вами далі приступимо до нашої роботи. Бісквіт у нас готовий, нам треба тепер з вами приготувати сироп для просочування його і крем збити. Почнемо давати сироп. Беріть пів склянки води, це 100 грамів, і 2 столові ложки сахара, сипайте сюди в посуд і розмішуйте. Це буде у нас сироп. Додасте пару капель туди теж ромової есенції, для того, щоб він був запашний. Дівчата, ми з вами беремо масло, сипаємо в посуд і вливаємо згущене молоко. Да, масло ми все взбиваємо і взбиваємо до однорідної пластичної маси, щоб воно трошечки з'єдналося. Потім ми вливаємо згущене молоко поступово. Домовились? Так, добре, так, ви вигортайте все, зачищуйте посуд, ви ж у нас помічниці, так, і ми з вами економні будемо, домогосподині, тому все робимо правильно, так, дівчатка? Тепер ви беріть міксер, збивайте масу до однорідної пластичної маси, а Даша, так, а Даша з вами, тримайте. Ви будете навпаки. Треба буде поступово вливати згущене молоко. Крутіть миску такою, вбивайте. Дівчатка, ми з вами щось вам далі робимо. Прикладаємо такий бісквітний пласт на папір. І починаючи з краю, отако його обережно знімаємо. Зрозуміли? Зможете? Давайте я з вами почну. Так, тримаєте бісквіт і потрошечки знімаєте папір. Зрозуміли? Притримуйте. Давайте з вами спробуємо. Не сильно, так, да, поступово. Помазку можна, так, сюди дівчинку давати. Показую їй, як показує. Добре, контролюю. Так, папіру прибираємо. Есенцію додали. Пензликом тепер давайте отако тримаєте і отако просочуєте сиропом. Зрозуміли? Дайте ж інші дівчатка, дайте ж поробити. Так, це виключайте. Так. Крем у нас вже взбитий, маса однорідна. Зараз ми з вами відберемо білого крему для того, щоб поставити нашим равликам прикраси. І грибочки, ніжки грибочки. В іншу половину додамо ще шоколаду розчиненого, ви бачите, да? Чому? Бо какао-порошок зараз, на жаль, не дає гарний такий шоколадний відтінок, тому ми з вами розтопили глазур шоколадну, додаємо її до крему і теж її зараз зіб'ємо. У нас отримується шоколадний крем. Для того, щоб ми прошарували наш бісквіт. Дівчата вже впоралися, так? Да? Прибирайте на додатковий стіл сироп, нам вже він не потрібен. Так, шоколад, будь ласка, вмикайте і тепер збити шоколадний крем. Прибираємо міксер. І слідуючий етап ми з вами будемо насипати шоколадний крем. Зараз ми його перемішаємо всім, щоб була однорідна маса шоколадна. Викладати будемо на бісквітний пласт. І розрівнювати. Візьміть, будь ласка, лопаточку. І таку, як ми з вами розрівнювали бісквіт, отаку наносьте крем. Добре намащуйте його тоненьким шаром таким. Будь ласка.
слідуючий момент, ми з вами його повинні скрутити. Перший такий шар, його прямо притисніть добре, щоб у нас при скручуванні вийшов гарненький рулетик. І до кінця ми з вами його не докручуємо. Спробуйте, будь ласка, трошечки, да, так підкручуйте. Да-да-да. Саме перший пласт, треба його гарненько приліпити, молодці. Серединку теж почекайте, ви треба однаково крутити, щоб у вас було рівномірно. Так, тепер дайте дівчатам докрутити. Так, і до кінця сильно не докручуйте. Чому? Ми зараз цей край підрівняємо. Для того, щоб у нас вийшла заготовочка для равлика. Трошечки так, 1 сантиметр, не докручуємо до краю, для того, щоб ми ще поставили йому прикраси. Слідуючий момент, ми з вами нарізуємо його на порційні шматочки. Залишки ці ми з вами зрізуємо. Равлик повинен бути десь приблизно 1-1,5 сантиметра завширшки. Готові равлики. Укладаємо на тарілочку порційно, де будемо подавати. Ви зможете далі різати? Будь ласка, да, ріжте обережненько. Так, і будемо з вами вже укладати на тарілки наші порційні. Дивіться далі, дівчата, що ми з вами будемо робити. Кладіть вже лопатки. Дивіться, підійдіть до мене сюди, так ближче. Вам видно всім? Дивіться, ми зараз з вами поставимо їм такі голівки. На поверхні зробимо такі краплиночки. І такі пару відсадимо ножки для грибочків. Зрозуміли? Вставляємо шляпки на грибочки, так, тут дуже великий, ми зараз його приберемо, давайте я трошки зріжу. Виходить, дівчата? Так, невелика кількість, невелику тільки. Да, раніше припиняйте. Так, зверху ми можемо поставити якісь квіточки гарненькі. Такі, наприклад, прикрасити таким чином. Квіточки, зробимо хлопчика і дівчинку, да? Таку гарненьку, дивіться. Поставимо хлопчику таку малинку на поверхню. І коло грибочка можна прикрасити наше тістечко такою гілочкою м'яти. Такі гарненькі
Травлечки можна готувати вдома для сім'ї, для родини і пригощати їх смачним і солодким. Які дивовижні равлики прикрасили нашу студію. І дівчата вже з нетерпінням чекають, коли будуть їх їсти. Але трішечки почекаємо, тому що переглянемо недільну афішу, з якої дізнаємося, чим можна зайнятися з дітьми після нашої програми, куди відправитися у обласному центрі. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. У дитячому містечку Казка 6 листопада на вас чекає. Об 11.00 – розважальна дитяча програма. О 12.00 – малюнки на асфальті. О 15.00 – спортивна програма. О 16.00 – чемпіонат. О 17.00 – дитяча дискотека. Ляльковий театр запрошує об 11.00 та 12.30 на виставу «Рукавичка». Краєзнавчий музей запрошує відвідати експозиції, де ви познайомитесь з флорою і фауною нашого краю. Взнаєте про давню історію від перших людей до часів Київської Русі. Дізнаєтесь, які народи, крім українців, у 19 столітті заселяли наш край. Своєрідним серцем музею є частина експозиції, що присвячена заснуванню Миколаєва. Недільний сніданок добігає кінця, а неділя тільки розпочинається. І я думаю, що наші равлики вам створять прекрасний настрій для того, щоб ваш день був таким самим яскравим і смачним. Давайте згадаємо, що нам потрібно було для того, щоб їх приготувати. Яйця – 3 штуки, цукор – 3 столові ложки, борошно – 3 столові ложки, масло – 400 грамів, згущене молоко – 200 грамів. Так швидко минув час, але ми з вами не прощаємося. Ми говоримо вам до побачення до наступної неділі. О 9 годині вмикайте свої телевізори. Щось смачненьке з нами приготуйте і піднімете собі настрій. Сьогодні ми для вас готували смачненьких, веселеньких равликів. Наші помічниці дуже постаралися, вони задоволені своєю роботою. Так, дівчата? Так, і їх є за що похвалити. Я бажаю вам доброго настрою, залишайтеся з нами у нас, як вдома.